Учасник Євромайдану, волонтер Михайло Твердохліб. Насамперед, я безмежно вдячний великому польському народу за славного сина, котрий на теренах великої Російської імперії створив і був її першим і останнім президентом знамениту державу, яка називалась Меньковецькою державою. Держава, в якій панувало верховенство закону, в якій існувала демократична система органів влади, демократична судова система. Очільником Меньковецької держави був граф Ігнатій Стібор-Мархоцький. Це саме той поляк, котрий залишається в пам'яті українців як славний син польського народу. Події, котрі відбулись останнім часом, осквернення пам'ятників поляків і українців, котрі загинули під час польсько-українського конфлікту, це є чистою води провокація російських спецслужб. Адже на протязі 25 років нашої нової історії незалежної у нас не було з поляками ніяких інцидентів, які б ґрунтувалися на політичній основі. У нас не було ніяких інших конфліктів. Ми жили абсолютно дружньо. В Росії, мабуть, не хочеться, щоб так було. І все, що відбувається з оскверненням пам'ятників, це для того, щоб якимось чином посварити нас з поляками, щоб не було спокою, не було нормальних сусідських мирних відносин, такі, які вони були до цього часу. Мені надзвичайно імпонує у поляків це високе почуття самоповаги. Це те, чим вони дуже і дуже відрізняються від нас. Ну, на жаль, в нас так склались чи суспільно-історичні відносини, чи щось інше, що ми такого гострого відчуття самоповаги на сьогоднішній день, на жаль, не маємо. Можливо, і від цього наші біди, можливо, і від цього ми ніяк не можемо стати на ноги, так би мовити. Завжди в нас, коли вирішуються чи політичні, чи соціальні питання, завжди в нас немає того, що називається єдністю. Дзвон, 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 дзвонечку, мій степовий дзвон, дзвон.